це тепер сушка. У мене була хімчистка, і мені чистили диван, який бруд там на ньому був. Тобто ніяких конкретних плям не було, але стільки пилу, стільки от просто дрібного назбиралося, знаєте, налетіло з вікна. Я не очікувала, якщо чесно. Дуже швидко все зробили. Я задоволена, такий аромат чистоти вдома. Зараз вімкнула кондиціонер, щоб швидше все висохло. Маша мені делегувала, попросила мене, щоб я забрала Ваню зі школи і нагодувала його обідом. Тому сьогодні зі школи забираю його я. Маша поїхала по роботі за місто і не встигає, тому мене попросила, я погодилась. Ось так, що йдемо додому. Сохне мій диван. Він практично висох, тому що ставили спеціальну сушку. Але щоб так все повністю просушилось на 100%, я вімкнула на тепло кондиціонер. Ось така краса. Приїхала за Ванею. Зараз його заберу. Бачите, він вчиться прямо біля Олімпійського. І дивлюсь, в мене якась брошурка. Я подумала, що мені вже щось приклеїли, чи за парковку, чи ще щось. А в мене тут розправ крила. І відкрий серце стакаха мака. Цікаво. Ефективні гамак-практики у твоєму районі. І це вони визначили, що це точно жіночий автомобіль, і можна оцю штучку приклеїти. Ну, прикольно. У нас тут арома вечір. От Машуля робить собі парфюми. І Софійка. Софійка – це Маша сестричка. Потрібно кави понюхати, бо я вже нічого не відчуваю. Окей, в тебе, Софійка, який? Я б його описала. Такий нішевий парфюм у мене. Ну, нішевий парфюм у мене. Так, а в мене двойной нішевий. Це я їздила в стоматологію просто на огляд. А я у Яни. Будемо сьогодні робити стрижку і відновлення волосся Орайзінг. Так, друзі, і ми переходимо з вами до частини, де я відповідаю на ваші запитання, які ви задавали мені в інстаграмі. Дуже дякую, що ви задали дуже цікаві питання. І одразу починаємо з першого питання. У вас права на механічну коробку передач чи на автомат? Друзі, я ще здавала в той час, коли не було розділень на ось такі моменти, там механічна чи автомат. Ми просто собі обирали самі коробку передач і на ній вчилися. І в мене на водійському посвідченні ніде не вказано, чи це механічне, чи це автомат і так далі. Тобто, по факту, я можу сісти і в таку машину. Питання в тому, що, звісно, на механіці я так їздити не вмію, я не професіонал. Бо я більш ніж впевнена, що тенденція йде до того, що завжди будуть ускладнювати отримання водійського посвідчення, і це буде завжди дорожче, довше, складніше. Тому от зараз ідіть, вчіться, це не так складно, і це реально необхідна річ для кожної людини. Буде хоча б раз ситуація, де їм екстрено знадобиться сісти за кермо. Ну, тобто, навіть просто, там, не знаю, ваш хлопець, ваш чоловік випив 50 грам горілочки, а ви хоп, сіли за кермо і вже можете повезти когось додому, самі добратися, там, чи якась екстрена ситуація, або просто їздити самі за кермо, це дуже класно, кайфово, і не так, як тільки, от тільки мужчини вміють їздити, ні, це якийсь сексизм насправді, жінки теж прекрасно водять, прекрасно паркуються, хтось краще, хтось гірше, я постійно бачу на дорозі, хто потрапляє в аварію, і часто це також мужчини, значить, ми всі в рівних умовах, хтось краще, хтось гірше їздить, і ти ніколи від цього не застрахований. Чи буває вам сумно і як ви отримуєте розрядку? Мені сумно, мабуть, не буває ніколи, якщо чесно. Тому що в мене дуже насичене життя, я постійно чимось зайнята. І всі ці справи, по факту, я придумую собі сама. Я хочу навести порядок, лад в своєму житті. Я можу знімати набагато менше, наприклад, відео. Але так як приноситься мені дуже велику кількість задоволення, я не можу от просто сидіти, знаєте, така типу, блін, мені так сумно. Ну, щось не знаю, мені так, ну, от якось на душі, знаєте, такий сум. Немає такого, тому що в мене є справа, якою я горю. І мені здається, що це взагалі такий ключ до щастя. Коли ви постійно займаєтесь тим, що вам приносить задоволення. Вам тоді, в принципі, сумно не може бути, тому що ви постійно маєте якісь ідеї, ви горите цим, ви не можете спокійно нібито сидіти, вам ніби, знаєте, дуб це чешеться, ви такі, так, я вже і те хочу зробити, і те. В мене список ідей,
людей там перевалює вже за 100. І я така думаю, коли я повинна встигнути це все зробити? Тому в мене по факту немає навіть часу просто, щоб сумувати. В мене можуть бути моменти, коли я можу бути трохи зла, коли мене може щось роздратувати, коли там може бути якась ситуація дрібна, вона виводить з себе. Звісно, всяке буває. Там сьогодні хтось там нахамив на парковці. Хтось там на дорозі щось сказав гидотне. Там, ну, різні бувають моменти, там, знаєте, якась продавщиця неприємна, там консультант в магазині попалась. Тобто, от може бути таке. У мене сьогодні от таке було декілька разів, і я потім така: "Хух, так, спокійно, чому я повинна злитися, зараз зливати просто свою енергію в нікуди, це є неефективно, і я просто від цього відходжу". Але, звісно, я можу собі дати позлитися там якийсь час, це є нормально, тому що тільки в тому варіанті, коли ви відчуваєте емоцію і злості, і десь колись суму, і колись вам може стати нудно, тільки тоді ви можете відчути на контрасті радість, щастя, піднесення, і ось таке, знаєте, коли вас щось надихає. Тільки в такому разі. Тому відчувати іноді хоча б такі емоції у вас можуть виникати, це є теж нормально, тому що ми не можемо бути 24/7, знаєте, такі, з посмішкою, в мене все ідеально, в мене все добре, в мене все окей. Ні, для нормальної людини здорової просто нормально проживати той стан, який з нею стався сьогодні, чи вона себе сама до цього підвела. Можна сидіти і накручувати себе більше, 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 а можна зупинитися. Але вибір вже конкретно за вами. Щоб отримати розрядку, мені просто треба щось робити. Я беру, заходжу в свій список справ незавершених і думаю, куди я можу направити цю енергію. Не просто тупо сидіти, злитися, а я можу щось зробити корисне для себе. Коли щось починаєте робити, енергія у вас починає збільшуватися. А сум – це якраз від низького рівня енергії. Тому моя така рекомендація маленька – завжди потрібно діяти. Тільки в дії у вас розсіюється абсолютно все негативне, незрозуміле, непонятне, вам все стає ясно. Ви починаєте, знаєте, як запускати механізм. Ну не може двигун почати працювати, поки його, як то кажуть, не запалити. Тобто має бути якийсь от щелчок. От ви ключ провернули, і у вас машина заводиться. Ви поки його не прокрутите, у вас машина не заведеться. Так само це і тут працює. Будете отак от стояти і думати, блін, мені погано, мені все не то, поки ви не почнете щось робити. Наступне питання, як планувати свій місяць прав. Дивіться, тут дуже залежить від того, який у вас взагалі спосіб життя. Для мене правильна організація свого місяця – це ефективна організація. Тобто, чим менше часу я витрачаю на якісь там безглузді речі, неефективні, там нерозумні, які мені не потрібні, тобто треба вміти ставити пріоритети. Відповідно, правильно планувати по пріоритетності. В першу чергу ми виставляємо все найважливіше. Наприклад, ви ходите в університет. Відповідно, час на університет ви собі виділяєте там півдня кожного буднього дня. Потім ви думаєте, так, скільки часу в мене вільного залишається? Так, значить, я можу ходити, наприклад, 3 рази в спортзал, або я можу ходити 3 рази на англійську мову, або я можу ходити 3 рази на здавати на водійське посвідчення, на курси ходити водія, або я можу, наприклад, робити раз на тиждень прибирання. Ви все це можете собі планувати для того, щоб ваш організм і ваш мозок відпочивав від того, щоб він не думав: "Боже, коли я маю все встигнути оце зробити? Я не розумію, як, що, коли?" А у вас є чіткий план. Тут я йду в університет, тут я роблю домашку, тут я роблю те, тут я роблю те. Якщо вам хочеться планувати, якщо ви не відчуваєте жодної тривоги з цього приводу, ви можете і не займатися плануванням. Світло вимкнули. Не ставити собі надто багато задач для того, щоб в мене був час відпочити. І ви маєте розуміти, що час на відпочинок – це такий же важливий час, як і на вашу роботу. Ще раз повторююсь, час на відпочинок такий самий важливий, як і час на вашу роботу. Ви не можете постійно вкладатися тільки в роботу, в роботу, в роботу, в роботу, бути гіперактивними. Це теж вам не потрібно. От скільки у вас енергії є, наприклад, у вас є, там ви відчуваєте, що у вас енергії там 70%. От ви маєте працювати приблизно на 50, для того, щоб 20 у вас залишалося на відпочинок, навіть більше, якщо ви можете собі це дозволити. Розумієте, залежить від того, які у вас цілі. Також я вам пропоную планування наступним чином. Тобто, наприклад, 2 місяці у вас там чи 3 супер-мега активні, або там 1 місяць дуже активний період, активний-активний. Потім ви даєте собі 3 тижні лайтовий такий графік, більше відпочиваєте, менше працюєте. І ось так ми робимо хвилями. Тоді у вас не буде вигорання,
тоді у вас не буде, знаєте, такої втоми постійної, тому що ми не можемо постійно працювати на 100% ресурсі. Ну, неможливо це, ми живі організми, треба це враховувати. Також, я також нагадую про те, що, дівчата, коли у вас місячні, перший, другий, там, третій день, якщо у вас болючі місячні, ви теж собі це позначаєте у вашому планері, це дуже важливо. Рахуйтесь зі своїм здоров'ям. Тобто ми не роботи, і ми живемо тут не для того, щоб просто виконувати якісь задачі, а для того, щоб насолоджуватись. Відповідно, в ці дні вам потрібно більше доглядати за собою, більше спати, більше відпочивати. Виділіть ці 2-3 дні собі як лайтові дні. Потурбуйтесь про себе. Наступне питання – як не корити себе за те, що не можеш щось зробити або купити? Я вам пропоную подивитися на це питання з іншого боку. А як більше собі бути вдячним за те, що я вже собі зробила? Я вам конкретно для людини, яка написала це запитання і для кого це є актуальним, вам потрібно робити вправи на вдячність. Ви не думайте про те, що ви не зробили, а ви фокусуєтесь на тому, що ви вже зробили, чого ви досягли, і ви так і можете кожного дня писати 3 речі, які я сьогодні зробила в сторону своєї цілі, або 3 речі, там, за що я хочу себе похвалити сьогодні, або 5 речей, або 10 речей. Ви можете будь-що собі записувати. Я більш ніж впевнена, що ваше життя, воно, знаєте, змінить фокус не на те, що мені постійно недостатньо, мені постійно мало, мені мало, от ви ніби в такому дефіциті знаходитесь. У вас повинна бути вдячність. Тому вам прописую вправи на вдячність. Кожного дня ви маєте це виписувати для того, щоб не думати, що корити себе за щось. А ви сидіть і не думаєте так, як тільки у вас виникає ось ця думка, блін, чому я не можу собі купити там нову машину, новий телефон, ще там щось, там якісь нові парфуми класні, які мені сподобались. А ви подумаєте, що в мене вже є, а в багатьох людей навіть цього немає. Як побороти лінь і чи стикаєтесь ви з лінню? Знаєте, коли я лінюсь або прокрастиную, або щось відкладаю, коли я роблю те, що я не хочу. Тобто, коли мені потрібно зробити те, що я не хочу, тоді я починаю лінуватися. А те, що я хочу робити, повірте, в мене навіть не виникає думки, щоб я там відкладала, не знаю, зняти от навіть ось цю рубрику. Я не відкладаю ось це. Я думаю, ой, прикольно, коли в мене є час це зробити, я не відкладаю те, що я хочу робити. Але якщо ваше життя на 100% складається з речей, які ви робити не хочете, у вас буде перманентна прокрастинація, вигорання, ненависть взагалі до вашої професії, вашого життя, вам постійно все буде лінуватися, ви постійно будете хотіти спати, у вас буде апатія, вам не захочеться нікуди йти, нічого робити, розвиватись. Це дуже складно, але вам потрібно зробити стратегію по зміні свого життя, щоб у вас було приблизно 70% того, що ви любите робити, і приблизно 30% того, що ви не любите робити. Тому що в моїй роботі теж є безліч речей, які я просто обожнюю, а також є частина, яку я не дуже люблю, це займатися документами, податками, ось ці всі податкові і ось ця вся історія, мені теж це все не подобається. Така зворотня сторона моєї особистої роботи, тобто я, як приклад, просто приводжу. Але я розумію, що це приносить мені користь, я в будь-якому разі це роблю. Я іноді не хочу йти на тренування, я лінуюся, але розумію, що я потім буду почуватися краще. Знаєте, чим швидше я це зроблю, тим швидше я звільнюсь. Ваша підсвідомість це зчитує як те, що я не хочу жити, я не хочу робити щось, я не хочу кудись іти, бо я не хочу жити. Розумієте, про що я? Тому вам це треба терміново змінювати, вам потрібно зробити брейншторм, думати. І я знаю, що це складно, я вам одразу сказала, що це дуже складно, але це можливо. Може бути інша, трошечки простіша сторона лінії, коли ви просто не дисципліновані. Наступне питання, що зробити до Нового року? До Нового року вам потрібно зробити розхламлення свого гардеробу, кухні, ванної кімнати, взуття. Вам потрібно зробити розхламлення ваших всіх засобів для прибирання. Тобто весь дім, де ви тільки бачите будь-який простір, канцелярія, я не знаю, можливо, якісь там лижі у вас завалялись старі там і так далі. Вам це все потрібно розхламити обов'язково. Я більш ніж впевнена, що ця практика працює просто для всіх людей, тому що ви звільняєтесь від непотрібного. Я б написала список незавершених справ. До кінця року у вас є така, знаєте, резервна енергія, яку ви можете використати на те, щоб ефективно швидко закрити всі свої минулорічні хвости,
попідтягувати їх, з ким домовилися там зустрітися. Ну ніяк не могли зустрітися ні з там, ні з подружкою, ні з якимось там братом, сватом. Зробіть це. От просто візьміть, напишіть весь цей список. Він може бути дуже довгим, він може бути дуже коротким, але я більш ніж впевнена, що до кінця року у вас буде ось цей резерв для того, щоб, от знаєте, ніби іти в нове. І тут така ще додаткова мотивація закінчити ось це все. І третє, що я рекомендую зробити, це написати плани на наступний свій рік. Можливо, мрії, можливо, зробити карту бажань для того, щоб себе надихнути на щось позитивне після того, як ви ось це все розгребли в своєму домі. Знову ж таки, це забирає багато часу, але повірте, мені особливо немає що розгрібати в своєму домі. І я була б така щаслива, якби мені було б що, знаєте, розхламляти. Я це обожнюю. Тому якщо у вас є якийсь хлам вдома, насолодіться цим процесом. Подумайте, що я ось це старе віддаю, і в моє життя обов'язково прийде щось нове. Налаштовуйте себе саме таким позитивним чином. Бо по-іншому буде все погано. Ну, якщо так думати, то звісно. За скільки років ви вивчили англійську мову? Англійську мову я вивчила приблизно за 2,5 чи за 3 роки. Я вже точно не пам'ятаю скільки, але здається, що близько 3 років. Немало, погодьтеся, але я зараз розумію, що це було одне з найкращих вкладень, які тільки взагалі в мене в житті були. Багато часу, багато зусиль. Але мені подобалось туди ходити, тому що я спілкувалася зі своїми одногрупниками, в мене була дуже класна викладачка, і я настільки задоволена те, що я з кожним разом бачила свій результат. Я просто кайфувала від цього, я росла в цьому, мені настільки подобалося ходити на англійську, тому що я бачила результат, що в мене виходить. Звісно, не одразу, звісно, не за один урок, але з часом, коли ти розумієш, що колись там після школи там англійська мова для мене була просто так десь на слух зрозуміла, а потім я можу вільно розмовляти англійською «and I don't care», відчуваєте себе вільно, а що може бути краще, ніж свобода, повірте, це того варте. Тому, знову ж таки, так як і водійське посвідчення, у вас є декілька речей, які ви взагалі за свою молодість 100% маєте зробити. Це водійське посвідчення, вивчити іноземну мову, яку ви хочете, наприклад, англійську мову, привести в порядок своє здоров'я, волосся, зуби, відносити брекети, всякі обстеження робити і так далі, для того, щоб не запускати якісь, можливо, хвороби. І це буде працювати на вас до кінця вашого життя, уявляєте? Тобто це ті вкладення, от як ви вивчили один раз алфавіт, і ви зараз вмієте писати, читати, для вас ви про це не думаєте. Так само і ось ці речі стають для вас настільки очевидними, що ви можете просто сісти за кермо будь-якого автомобіля, взяти і поїхати. Все. Наступне питання. Яка платформа найкраще монетизується? Нагадую, що у мене 3 платформи. Це YouTube, той, який зараз ви дивитеся. У мене є TikTok і у мене є Instagram. Одинаково і TikTok, і Instagram. YouTube в мене монетизується перегляди, звісно, але там не так багато. Я отримую за місяць буквально трошки. Мені може капнути на мій рахунок. Ось, але це теж дуже приємно, за що я вдячна YouTube, що в них, от бачите, на платформі є така можливість. Тому потрібно розвивати все. Ну, тобто не потрібно думати, яку платформу розвивати більше, щоб на ній більше заробляти. Вам просто повинно подобатися знімати і там, і там, і там, і воно з часом все буде приносити плоди. У вас може бути 1 мільйон підписників і дуже багато переглядів на YouTube, і ви будете просто випускати відео, і вам не потрібно робити рекламу, і ви просто за перегляди отримуєте достатню кількість грошей. А також у вас може бути, не знаю, там TikTok, наприклад, який підключений, там теж монетизація за перегляди, і ви теж там можете отримувати гроші. Тут залежить дуже від ситуації. Конкретно у мене і TikTok, і Instagram, як то кажуть, коштує одинаково. YouTube набагато менше, тому що тут в мене, ну, якби така, знаєте, розмовна платформа, і більше все-таки в мене Instagram і TikTok, там рекламні інтеграції і тому подібне. Наступне питання: чому влог тільки в неділю? Тому що я цілий тиждень знімаю для вас контент, потім його в кінці тижня монтую і виставляю. Наступне питання: чи хотіли б ви переїхати? Відповідаю дуже просто. Я б не хотіла переїжджати, тому що мені подобається жити в Києві. Я обожнюю нашу інфраструктуру, наш бізнес, як все влаштовано. Мені подобається, що тут все працює для мого комфорту. Я, правда, це ціную. За кордоном я хочу бувати в подорожах. Мені подобається подорожувати, але жити за кордоном, от зараз, щоб в мене запитали, що б я обрала, ну, як бачите, я залишаюся в Києві, я залишаюся в Україні, тому що я реально кайфую від життя тут. Ні, я навіть не думаю.
думаю про це. Тобто в мене немає такої думки, я не сижу і не думаю, блін, може все-таки їхати, не їхати. Я навіть не сумніваюся. На сьогоднішній день я залишаюся тут. Можливо, колись моя думка зміниться, але наразі кайфую жити в Києві, я Київ просто обожнюю. Це моє улюблене місто в світі. Чи зберігаєте дипломи ви та медалі? Я не зберігаю ось цих всіх там медальок чи грамот про те, що я виграла якусь там олімпіаду, там друге місце. Я це все ще повикидала, все в шкільні часи. Я завжди така була, я ж вам кажу, я нічого ніколи не зберігала. Все, що мені тоді на той момент потрібно було, це ЗНО. Ну, тобто, все. Всім було байдуже, яку ти там олімпіаду, яке ти там місце зайняв. Що хочеш отримати в подарунок на Миколая? Спокій, відпочинок, розваженість, нову машину. Я колись в школі писала там список. Так, значить, такі-то цукерочки, таку-то лялечку, там, таке-то. Не знаю, якось зараз всі ці дрібниці, там, речі чи косметика. В мене, от правда, зараз в мене все є. Всього достатньо. У мене вже такі бажання, знаєте, там машина нова, квартира. То якісь такі основні моменти я вже позакривала, тому вже хочеться більшого, розумієте? Ось так. Чому ви робите огляди на квартири? Тому що я співпрацюю з агенцією нерухомості, тому що це є моя сфера зацікавленості. Нерухомість елітна, це мені дуже цікаво. Автомобілі, це теж для мене дуже цікаво. Все, що стосується б'юті, все, що стосується організації життя та простору. Ось це мої ось такі найцікавіші штучки для мого життя. Саме тому мені цікаво співпрацювати з агенцією нерухомості і мати причетність до ось таких проєктів. Ось це те, що я монетизую, тобто це є частину моєї роботи. Наступне питання: де ви зберігаєте фотографії? В Google диску. Я зберігаю свої найкращі фотографії, які я хочу зберегти для свого серця. У мене немає роздрукованих фотографій, в мене все в хмарі висить, і завжди в будь-який момент воно у мене знаходиться в телефоні. Це дуже зручно, сучасно і не захламлює ваш простір. Це моя власна думка. Якщо ви хочете зберігати старі альбоми, будь ласка, для своєї душі, це я вважаю теж нормально. Просто мені не потрібно там мати це, наприклад, конкретно там ось так, як папірець. Для мене достатньо це мати завжди в телефоні, я завжди можу знайти ці фотографії, і вони завжди під рукою. Наступне питання: розкажіть про кератин і історію вашого волосся. Як бачите, ось так моє волосся виглядає зараз. Ну, приблизно раз на півроку для мене це нормально робити кератин. Останню свою процедуру я зробила декілька місяців тому, перед тим я робила це рік назад, ось, і мені дуже подобається ефект, тому що волосся більш пригладжене, воно, знаєте, слухняніше, мені простіше його вкладати, а я своє життя ускладнювати не хочу. Кому я не рекомендую цю процедуру? Якщо у вас освітлене, багато разів фарбоване волосся, якщо воно у вас тонке, ламке, саме по собі, знаєте, таке дуже ніжне, і кератин на нього краще не робити. Зараз є різні техніки, звісно, але будьте обачними, тому що може волосся у вас просто буквально відпасти. Я можу дозволити собі робити кератин, але при цьому я постійно доглядаю за волоссям, я ходжу на догляд в салон, я роблю завжди маски, кондиціонери, масла, термозахисти, все це вдома кожного разу. Я не пропускаю цих процедур. Тому моє волосся залишається в такому стані. Якщо ви не готові всього цього робити, і якщо ваше волосся не має тієї міцності, якщо ви бачите, що це спрацювало класно на моєму волоссі, ви все одно маєте дивитись на це індивідуально. Тобто ви маєте проконсультуватися з хорошим майстром, який вам по-чесному скаже, можна робити чи ні. І в мене колись було коротке волосся, і з моменту, коли я підстриглась коротко, я була підлітком, я вирішила, що я хочу мати тільки довге волосся. Які у вас плани на майбутнє? Розвивати те, що я вже маю. Тобто розвивати свою роботу, свій блог, робити все для того, щоб мати більшу аудиторію, бути корисною для більшої кількості людей, насолоджуватися цією роботою. Хочу більше подорожувати, я хочу відвідати нові країни, я хочу мати більше знайомих та друзів для того, щоб мати комунікацію якісну. Ну, тобто по факту розвивати те, що в мене вже і так є. Нічого глобального змінювати в своєму житті я не хочу. Ні в зовнішньому своєму стані, ні в тому, як я якось живу. Мій спосіб життя – це вже є результат моєї роботи. Тобто я до цього йшла, розумієте? Тобто я мріяла про ось таке життя, як воно в мене є на сьогоднішній день. Тому що мені залишається робити – це тільки це
це покращувати, розвивати і збільшувати. Глобальних якихось планів там на бізнес чи ще щось в мене немає, я просто хочу розширювати те, що в мене є вже сьогодні. І от наступне в мене одразу питання, чи хочете ви купити квартиру? Конкретно зараз в Україні я б не ризикнула, ось, і в мене просто немає цієї суми, щоб купити квартиру, тому я можу так вам сказати, я б хотіла мати вже зараз свою квартиру, але з іншого боку мене не тривожить те питання, що в мене її зараз немає. Мені на сьогоднішній день 26 років, і я розумію, що мені потрібно більше часу для того, щоб заробити на квартиру, тому що квартири в Києві, як ви знаєте, дуже-дуже дорогі. Ось, тому, звісно, хочу мати квартиру, але не прямо в цю секунду в Києві, тому що, ну, бачите, ситуація така, що я не можу знати, як завтра доведеться вчиняти. Тому зараз я б не ризикнула купувати нерухомість конкретно там дуже дорогу. Наступне питання, чому деякі люди ображаються на мілкі дрібниці? Кожного разу, коли вони образилися, ви такі, ну чому ти ображаєшся, ну не ображайся. І ви хоп, і відток пішов, енергія пішла. Тому люди часто люблять ображатися, тому що в них от такий синдром постійної недостачі цієї енергії. Як тільки ви перестанете реагувати, ви можете побачити, що людина перестає навіть ображатися, тому що вона не отримує тієї віддачі, розумієте, як це працює. Наступне, ваші мастхеви в гардеробі. Це чорні брюки, класичні. Це просто чорна водолазочка, класична, без нічого. Це сорочка біла, вибачте, вона в мене зараз помнута, просто біла сорочка, наприклад, ляна чи з бавовни, теж класний варіант. Це чорні лосини, це лофери. Це жакет оверсайз, там якогось такого класичного кольору, світлого або темного. Все, в принципі, це от мастхеви, які от 100% у вас мають бути. Чорні, білі футболки або лонгсліви, які ви будете надягати там до своїх штанів чи лосінів. І це завжди буде виглядати актуально, стильно, якщо у вас цей одяг зроблений з якісних тканин. Наступне питання. Як тільки досягаю успіху у якійсь сфері, мені стає нецікаво. Чому так? Хто сказав, що ви все життя повинні займатися чимось одним, і що ваша професія, вона постійно повинна бути тільки одна, ви не повинні змінювати своїх поглядів, ви не маєте змінювати свою компанію і так далі. Якщо вам в кайф це змінювати, тобто якщо вас це не напружує, тоді я не бачу в цьому жодної проблеми. Я думаю, що у вас доволі високий рівень такого домагання, що ви маєте високі цілі і ви вмієте швидко рухатися. Саме тому вам і швидко все набридає, тому що ваша, як то кажуть, енергія, вона дуже швидко циркулює. Тому вам потрібно брати, значить, більші проєкти, значить, вам треба брати щось більш масштабне для того, щоб довше затримуватися там, якщо у вас ціль, ніби трошечки, знаєте, заземлитися, ніби трошечки зупинитися, ніби не перекидатися з одного на друге, на п'яте. Тобто, може брати масштабом, подумайте над цим. І також, чому вам може ставати нецікаво, тому що це істинно, як то кажуть, ну, не ваше. Тобто, ви ніби себе вмовляєте, звісно, що це класна робота, тут і хороша зарплата, але може отак от воно всередині, якщо запитати себе так глибинно, а це дійсно моє, чи дійсно мені це цікаво, і ймовірно, що ні. Тому ви швидше хочете начебто це закінчити, досягти там якихось висот, щоб піти в інше. Розумієте, таким чином начебто ваша душа, вона вам підказує, так, давай, коротше, ріще тут швидко, і давай, може ми вже знайдемо на кінець те, що нам от правда по душі. Може бути і таке. Знову ж таки, не знаю вашої ситуації на 100%, це тільки мої здогадки. Наступне питання, як ти ставишся до Чорної п'ятниці і чи купила ти собі щось? Я ставлюся до Чорної п'ятниці абсолютно нормально, якщо там якісь є вигідні, класні пропозиції, чому б і не купити. Але я собі конкретно нічого не ходила, так не купувала. Для того, щоб не купувати нічого зайвого там на Чорну п'ятницю чи в період знижок, у вас має бути завжди список ваших бажань, що ви хочете купити. І тоді ви зі своїм списочком по-хитренькому йдете в магазин і обираєте те, що вам потрібно. Якщо воно ще й по нижчій ціні, то звісно, що це кайф. Не потрібно просто йти і щось купувати. Хоча, ні, ну ви можете піти просто собі кайфанути, бо ви просто хочете щось купити і порадувати себе. Можете і так робити. Але якщо у вас є проблеми зі стримуванням себе в шопінгу, ви хочете відкласти гроші, ви не хочете щось купувати зайве, тоді я рекомендую просто йти зі списком. От і все. Це працює завжди. Наступне питання. Поділіться, будь ласка, секретами мінімалізму. Кожна річ,
повинна мати своє місце. Мінімалізм – це просто те, що ви використовуєте. Тому ви маєте бути дуже спостережливими, і це і є в цьому секрет, і дивитися, чим я реально не користуюся, і признаватися собі в цьому чесно. Також у вас не має бути якихось кладовок, чи горищ, чи ще чогось, де ви не розумієте, що там взагалі відбувається. Тобто ви маєте мати контроль не тільки над своїми покупками, шопінгом, ви маєте мати також контроль над тими речами, які у вас вже є. Вони мають бути впорядковані. Мінімалізм – це відображення вашого способу життя. Тобто ви маєте розуміти, якщо я не їжджу взимку кататися на лижах, значить ці лижі мені не потрібно, може я їх краще продам або подарую тим людям, хто цим буде користуватися, розумієте? Тобто ми часто зберігаємо якісь ті речі на всякий випадок, і цей всякий випадок ніколи не приходить. Я розумію, що маючи меншу кількість речей, я можу дозволити собі якість вищу. Тобто зрозуміти, що не потрібно постійно ходити в Аврору і купувати там просто якийсь ширпотреб. Не потрібно ходити просто так в Єву і купляти якийсь там блиск за 100 гривень, яким ви користуватися не будете. Просто для того, щоб закрити свій сум, печаль або скучно, просто так купила, він там недорого коштував, чому б і ні. Потрібно займати себе чимось більш важливим, ніж просто свій час і свою буденність наповнювати маленькими бздюльками, які по факту не приносять радості, окрім того моменту, коли ви це купили. Тобто вам просто хочеться отримати дофамінчик ось цей в моменті. О, я купила, я отримала це задоволення. Все. Воно буквально там за один день зникає, а то ще й швидше. Наступне питання – ваша мрія. Моя мрія – мати можливість бачити і пізнавати цей світ. По факту все те, що я маю і на сьогоднішній день, але просто я хочу ще більше цього. Тобто в мене ось ця жага до пізнання світу, до подорожей, до розвитку, вона в мене ось така якась безкінечна. Ось, але при цьому я доволі спокійна людина. Просто в мене є амбіції, мені в кайф все ось це отримувати. В мене немає якоїсь такої мрії, знаєте, там, типу, купити якусь машину і так далі. Бо я просто знаю, якщо я це захочу, я все одно це буду мати. Я буду докладати зусиль, і я це собі куплю. Тому там якісь матеріальні мрії, для мене це просто питання часу. Я просто знаю, скільки зусиль це коштує, і чи готова я заплатити цю ціну, чи не готова. Ось так. Наступне питання. Наскільки нормально не мати відносин у 21 рік? Це є нормальним на 100%. Можете жити спокійно, займатися своїм саморозвитком, кайфувати і насолоджуватися. Встигнете ви ще мати тих відносин і так далі. Якщо там у вас якась подружка з кимось зустрічається, це не означає, що вам потрібно з ким попало одразу починати відносини, бо так треба. Коли ви поїдете до Івано-Франківська, чи покажете ви свого тата? Я можу навіть і не їхати, і можу вам зразу ось фотографію прикріпити, будь ласка. Мені багато хто каже, що я схожа на свого тата. Ось мій татусик. Просто рідко приїжджаю, рідко бачимося. В загальному завжди підтримуємо зв'язок, в мене немає жодних питань. Якщо хтось не знає, в мене батьки розлучені, але в нас з цим всім окей. Ми дуже спокійно відносимося до один одного. Мама знає, що я з татом спілкуюся, тато знає, що я з мамою спілкуюся, і у всіх з цим все окей. З ваших спостережень, які звички притаманні успішним людям? Знаєте, які звички? Вміння казати «ні», виставляти пріоритети і просто ось, як то кажуть, викидати все зайве і непотрібне. Люди, які вміють заробляти гроші, які мають бізнес, вони вміють просто, от вони бачать, що людина не тягне, не може робити якусь роботу, лінується, краде на роботі, ще там щось. Вони просто вишвирюють їх і беруть когось нового на це місце. Вони не думають, що вони там когось образять, що вони там когось звільнили, повірте, ні. Ці люди вміють чітко, твердо казати ні, тому що вони розуміють, що в них немає часу просто так, от, знаєте, просиджувати і давати мільйон шансів комусь, тому що вони знають, що на цьому місці може бути людина, яка виконує свою роботу бездоганно. Ось. Далі наступне, вони дуже цінують свій час, вміють дуже добре рахувати свої гроші. І коли вам здається, що там успішні люди, вони розкидаються направо, наліво, бо для них це нічого не варто, там. Ні, це насправді не так. Вони все це прораховують. Ще одна їх, до речі, риса – це вміння інвестувати. Вони стають інвесторами часто. Ось, знову ж таки, це ризик, цьому треба вчитися, треба добре думати. Поки що я інвестором не стала. У мене ще немає капіталу, і що мені інвестувати? $150? Наступне питання. Як ти ставишся до різдвяного декору і до всяких бздюлюк?
Ну, я взагалі нормально ставлюся, але коли я бачу ось ці фотографії та відео, коли ну вже занадто багато, ну коли вже просто ну весь будинок в цих іграшках, ну просто воно все таке зацяцькане, це не на мій смак, особисто мені так. Ось це американці так люблять. От ви, можливо, ви розумієте, про що я кажу. От у них просто все там в цих гірляндах, і там, і на вулиці, і вони всюди ось це позакладають, і подушки вони всі поміняли на якісь різдвяні, і якихось там мішки якісь там у них стоять, і там, і там, і там, і всюди в них безкінечно цих іграшок. Я думаю, боже, скільки це всього, де вони це все зберігають, чи вони кожного року купують все це нове. Мені завжди важливо зберігати певний простір вільний в своєму домі. Ось. Але якщо комусь подобається, мені то яка різниця? Звісно, я за те, щоб це було, там, наприклад, одна велика, розкішна ялинка, знаєте, багато вогників, ось таких красивих. Ну, а от людям, наприклад, подобається, щоб в них всюди були якісь там шарики, маленькі ялиночки і таке. От ми навіть з моєю мамою, наскільки ми різні. От що я можу сказати? От вона любить там маленьку вазочку, там в неї одна квіточка, там в неї свічечка стоїть, там в неї то, там в неї то. Вона це все любить, вона від цього кайфує. А я кайфую, коли в мене там, наприклад, щось одне гарне стоїть, ось, і в мене все інше таке трошечки порожнє, і я от начебто, знаєте, дихаю на повні груди. От мені в кайф, от я така, а моя мама така, а хтось взагалі ще інший. Як я можу комусь там заборонити, чи щось там якось ставитися? Це не в моєму смаку, тому в своєму домі, на своїй території я роблю те, що я захочу. Найкраще вкладення грошей – це або в щось глобальне, або в подорож якусь, навіть невеличку, навіть поїхати там на один день кудись, не знаю, в якийсь там, можливо, спа там, чи ще щось, ніж купити якогось там китайського хламу. Але це особисто моя думка, якби в кожного свої вподобання. Взагалі, жодних претензій. Але я люблю, коли в мене все-таки, знаєте, поверхні такі трошечки вільні, пустують, і я така, о, я відчуваю цей простір, я відчуваю. Наступне. Чи ви тривожна і чи не боїтеся за завтрашній день? Це було останнє питання на сьогодні. Ваша зона відповідальності, вона не така велика. Зона відповідальності інших людей, вона може бути більшою за вашу. Тому це завжди буде впливати на вас. Розумієте? І я зараз в такій от ситуації, коли я тут собі відповідаю за свої там якісь діла щоденні, я там щось роблю, але все може змінитися в один день, в будь-якому моменті, як і для мене, так і для сотень людей навколо мене. Тому, якщо я боюсь, якщо я переживаю, в мене є вибір, значить я можу робити вибір або залишатися, або їхати, якщо в мене ну така можливість випадає. Я розумію, що все не так однозначно, просто вам хотіла пояснити свою позицію, чому я не тривожуся, тому що я беру відповідальність за ось ці речі. За ось ці речі я відповідальність взяти глобально не можу. Неможливо бути в епіцентрі тривожності, небезпеки і думати, ой, блін, ну чому ж я так тривожусь, ну я не розумію, ну що мене так постійно турбує? Тому що ви в епіцентрі просто ось цієї напруги знаходитесь, розумієте? Ви не можете цього уникнути. Ви або це відчуваєте, або ви можете бути, наприклад, дуже емоційно стійкою людиною. Значить, потрібно віддалятися від епіцентру ось цих тривожних думок, від епіцентру небезпеки. Тільки тоді ви зможете заспокоїтися, по-іншому ніяк. Дуже дякую вам за перегляд і всім гарного вечора, і зустрінемося з вами наступного тижня. До речі, я ж вам пообіцяла, що я зроблю невеличку інструкцію, як розхламлювати свій дім, наводити порядок і так далі. Ви можете до мене зайти в Інстаграм, в TikTok і вже подивитися декілька відео на цю тему. Все, як я обіцяла, все я зробила. Обожнюю, цілую, па-па!